Чому морський вузол? Тому що, ну, события якби зв'язані. Чому морський вузол? Тому що події якби пов'язані з початком війни, початком, зародженням, встановленням добровольчого руху в Україні. Ось у конкретному місці, на Азові. Тому події пов'язані з морським узбережжям. Ну і сплетіння долі ось це, котре ми виписали, взагалі-то символічне. Народилась така назва. Першою спробою описати події, які пережив, для В'ячеслава Савченка стало створення фотокниги. Та книга, вона появлялася етапами. Ця книга, вона з'являлася етапами. Спочатку з'явилася, її перша глава з'явилася у вигляді фотороману, який ми взагалі-то зробили. Там є ще певний творчий колектив, котрий допомагав мені її зробити. Тобто я написав сценарій, написав текстуру, а потім все це зняли і зробили невеличкий фільм, і виклали його в Ютуб. Але емоції вимагали виходу, тому фотороману виявилося замало. Захотілося написати повноцінний роман, говорить автор. Побудило те саме, що спонукало те саме, що спонукало Україну встати у березні 2014 року. Знаєте, був якийсь потужний підйом. Ось у мене він вилився у те, що цей підйом патріотизму, підйом хорошого чогось такого. У мене він трансформувався у те, що мені треба було якось емоції ці передати. Олександр Бондаренко познайомився з В'ячеславом Савченком наприкінці минулого століття. У 2014-му бачилися у зоні проведення антитерористичної операції. Каже, товариш кілька разів звертався до нього, коли писав книгу, аби більш реалістично описати військову специфіку. У підсумку Олександр Бондаренко став прототипом одного з героїв роману. Там все написано. Там все написано. Саме вся історія. Як я пішов туди, як я воював, що зі мною відбувалося і як закінчив. Людмила Савченко – мати автора. Говорить, В'ячеслав володіє літературним талантом, і морський вузол не можна вважати його дебютом у цій сфері. Він з дитинства писав чудові вірші. Він романтик, він лірик, він такий, розумієте, він завжди чудові привітання писав віршованою формою. Тому він мені з армії присвячував, він пісні писав. В'ячеслав Савченко написав книгу за півроку. Вона вийшла накладом у 10 тисяч примірників. На морському вузлі автор зупинятися не збирається. У планах – продовження життєвої історії героїв роману. Наступна книга буде про повернення персонажів до мирного життя. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.